Доброго вечора в клубі медалістів. Сьогодні незаплановане засідання. Вчора ми провели ефір по корупції, де ми зачитували пости, які сьогодні присутні. І ця тема така болюча для наших співвітчизників і глядачів. І було багато реакцій, на які ми вже реагували в текстовому варіанті. Так? А сьогодні ми вирішили провести цей ефір, щоб все-таки проговорити деякі моменти, які вчора не змогли проговорити, так, тому що багато наших глядачів і підписників кажуть, там, що ви все правильно говорите, да, але от які реальні механізми боротьби з корупцією. І от сьогодні так, вчора і я, Міша, були на ефірі, а Іллі не було, хоча ми його позачитували, так, і сьогодні Ілля сам прийшов до нас сказати, що він думає з приводу корупції в Україні, як з нею боротися. Тому, будь ласка, Ілля, тобі слово, що ти хочеш нам сказати. Вітаю всіх дорогих медоїдів, всіх наших глядачів. Так, є, скажімо так, декілька думок. Частину з них ви вже знаєте, тому що Саша люб'язно зачитав їх вчора стосовно термінології, тобто понять корупції, як це все співвідноситься. Я можу відповісти взаємністю і коротко відповісти Сашиними словами ось про те, що ж робити далі. Саша написав пост, який є в меді, і зводиться він до того, що ніякі Капітани Америки, Медоїди, Діди Морози і так далі, ніхто вас не врятує. Якби не прийде чарівний, якби такий якийсь чарівник на білому гвинтокрилі і ваші проблеми не порішає. Але на цьому можна би було закінчити ефір, але ми заявили, що ми детально розкладемо вам практичні штуки, як можна з цим робити справу, і насправді нічого там складного немає, тому що головна проблема не що робити, а хто і як буде це робити. І починаю з такої метафори, щоб людям було зрозуміліше, потрібно осягнути масштаб проблеми, тому що коли в тебе, не дай Боже, якась важка хвороба, а ти лікуєшся від неї так, ніби в тебе легка ангіна, то ти маєш великий шанс взагалі якби померти або отримати великі ускладнення з організму. Тобто правильний діагноз. І уявіть собі отаку метафору незалежної України. Стоїть машина. Далі дорога під машину йде різко вниз. І троє людей вирішують вони поїхати в цій машині. До того вони її не пробували. Тобто вона отак прямо як з автосервісу взята. І от сідає один за руль, двоє там позаду на пасажирські місця. І щось не їде вона. От взагалі нікуди не їде. І водій каже, знаєте, до пасажирів, я розумію, що я вас маю вести до цілі і так далі, ви заплатили гроші, щоб я вас довіз до місця якогось. Ви, правда, самі не знаєте, куди саме їхати, але ви заплатили. Давайте підштовхніть накатом, і може машина заведеться. От ті, хто мали справу з старими машинами, знали, що останній спосіб, якщо машина ніяк не заводиться, це просто накатом вниз. Якщо вона і тоді не завелась, то все, вона вже не заведеться сама по собі, скоріше за все, ніяк. І ось ці два пасажири виходять, штовхають машину, і машина поступово котиться вниз. Вона не заводиться, але колеса крутяться, тобто їде вниз. Пасажири сідають, застрибують назад в пасажирський, і машина деякий час котиться по інерції, котиться. Тобто гравітація працює певний час на цю машину, хоча від неї ніяких дій немає. Тобто, і машина з'їжджає на плато, навниз, і все. І далі вона не їде. І тоді знов водій каже, давайте штовхати її чи що, вона отут має завестись, нам треба хоч до якоїсь цілі. Там подалі є іноземний автосервіс, вони точно нам допоможуть. Тільки треба доштовхати машину туди. Пасажири встають, починають ззаді штовхати машину, а потім різко дорога починає вверх набирати. І скільки ті пасажири не пробують штовхати, в них нічого не виходить. Тобто вони силуються, а машина стопориться. В якийсь момент одному з пасажирів надоїдається все, він плює, кидає і йде. І лишається тільки половина з умовних кінських сил, які штовхали до того моменту цю машину. І тоді той, що пасажир лишається, і в нього починаються сумніви. Він питає, слухай, може ти подивишся, що те там під капотом, як вона взагалі працює? Тому що я один не витягну цю машину
наверх по такому склону. Тут взагалі в ідеалі треба мати добре сцепління, якби, і хоча б завести цю машину, не те, що якби мертву штовхати. А на що водій дивиться і каже: з машиною все окей, все нормально. Якби, він такий, ну як нормально? Ми ж от штовхали, далі у вас не йде. Тоді починає, і проходить повз якийсь, скажімо так, чоловік і каже: а давайте подивіться, що у вас там під капотом. Ну, відкриває цей пасажир капот, поки водій собі сидить, курить, якби, і дивиться, а мотор там взагалі якби в розібраному стані, непрацюючому, складений якби задом наперед. Масла там є відродясь ніколи не було. Замість машинних свічок там стоять оці свічки тонусу, покладені прямо посеред якби оцього всього діла. Кардановий вал там якби розвалений, амортизатори взагалі якби відкручені. Не зрозуміло, як машина їхала весь цей час, вона навіть не їхала, вона каже, вона котилася з самого початку. І тут людина розуміє, що конструкція машини така, що вона не може їхати в принципі. От в нинішньому стані вона взагалі не їде. І вона каже це водієві. А водій каже, та ні, знаєш що, тут треба тільки трошки поштукатурити якби, кузов машини, ми зараз в жовто-блакитну краску її якби, перефарбуємо, і машину якби, ти спокійно її дотягнеш, ти не переживай. Якби, автосервіс він вже там, якби, недалеко. І оця ситуація, в якій знаходиться оця машина, це і є незалежна Україна. Тобто це конструкція, яка не їхала ніколи. Але до війни, тобто до 2014 року, було уявлення, що ми кудись рухаємося. Але цей рух, це було якби не коли ти їдеш кудись, це коли ти котишся вниз, а в тебе по дорозі відвалюється там вихлопна труба, там якісь деталі і так далі. І ти бачиш, що там якісь деталі залишаються, але ти надієшся, що рано чи пізно мотор заведеться, поки ти не доїхав до самого низу. Але коли машина з'їхає вниз, і далі війна, виклик, який стоїть перед нею, ти розумієш, що все. Далі вже нема куди йти, ти вже вперся в це все. І, тобто, допоки люди знаходяться всередині цієї машини, і вони вірять, що проблема полягає в тому, що можна побороти корупцію, мовно кажучи, поміняти масло, як пофарбувати кузов, там щось таке, поміняти сідушки, то вона буде стояти на цьому самому місці в цій загниваючій машині, допоки не зрозуміє, що треба міняти на іншу машину взагалі з самого початку. Тому що кожен якби, власник авто знає, що є якась міра, до якої можна чинити машину. А є міра, після якої вже легше купити просто нову машину, тому що тобі обійдеться в декілька разів дорожче. Але тут аналогії завжди шкутильгають, тому що країна – це не машина, яку можна піти в автосалоні і просто вибрати собі на вибір, яку хочеш. І тут якби стають перед нами оці виклики теперішнього стану. Це от така метафора, щоб ми зрозуміли масштаб проблеми. І перед тим, як говорити про практичні речі, я ще хочу наголосити на моментах, які були сказані в попередньому ефірі, важливі. Перше, це оці ментальні установки, те, що Таня назвала оцим синдромом бідності. Це не просто страх грошей, неприязнь грошей. Насправді це довго така вкорінена річ, як мінімум в історії європейської цивілізації, які початки ми знаємо ще з середньовіччя, коли гроші асоціювалися зі злом, з гріхом. Людина, яка займалася торгівлею, коли в ідеалі були стани духовенство, воїни, тобто і були оці селяни, і там якісь ремісники, які чесні міщани. Ті, хто займалися торгівлею, вважали, що це гріховна справа. Тому часто намагалися там, наприклад, не дозволяли євреям купляти землі і бути землевласниками, а їх так би плавно виштовхували в сферу торгівлі, тому що вважали, що так як вони не християни, тобто що взяти якби з грішників грішних. І тому, наприклад, там вірменські спільноти, єврейські спільноти, і взагалі часто ось меншини, вони займали в західноєвропейських містах оцю нішу торгівлі. Для Русі це не дуже аж так характерна річ, тобто руських торговців, ми знаємо, їх було дуже багато. Взагалі Русь є як торгівельна фракторія на торгівельних шляхах, і тут займатися торгівлею особливим гріхом, в принципі, не вважалось. Попри деякі нюанси, які були в православ'ї, більше, напевно,
воно виражено було от в московській оцій частині, все-таки на теренах от сучасної України це було заняття більш-менш окей. В Речі Посполиті воно мало деякі свої нюанси, особливо коли стосувалося після в 17 столітті, коли з'являється оцей розростається інститут орендаторів. Але в принципі торгівля була одною з основних таких станових речей. Козаки, ми всі знаємо їх як воїнів, але козаки в не меншій мірі, якщо не в більшій, це торговці. Тобто люди, які постійно золото 17 століття – це сіль. Тобто оці чумацькі вози, які їдуть і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, в Гетьманщині, наприклад, часи вже, здається, від Петра Дорошенка існував так званий митний полк. Тобто цілий підрозділ, який займався фактично торгівлею, організацією торгівлі, безпеки торгівлі. Одним словом, для українських терен довший час гроші не асоціювалися і торгівля не асоціювалася з злом. Поступово це змінюється, і то не повністю в Російській імперії, знову таки не до кінця. Але прихід от Радянського Союзу, дуже важливий цей момент, який зносив ці старі установки, і я зараз поясню, як воно ще пов'язано з практичними речами. Оцей більшовизм – це так само, як оті єретичні культи, які були середньовічні, гностичні культи, про які були ефіри, тобто коли розбирали, зокрема, і Павла Щеліна. Тобто більшовизм – це один з таких великих гностичних культів, і для нього характерна це відраза до грошей. Заради справедливості в 20 столітті ця відраза до грошей, вона стає повселюдна не тільки на теренах Східної Європи через більшовиків, але й в Західній Європі. Я буквально на днях сьогодні написав пост про книгу Тоні Джата про французьких інтелектуалів «Недовершене минуле». І те, що мене здивувало, коли я читав книгу, Джат показує, що вже в 20-30-ті роки 20 століття подавляюча більшість французьких мислителів, вони антибуржуазно, антикапіталістично налаштовані. І вони пов'язують бізнес, гроші, капітал з лібералізмом, і для них лібералізм є головний підставовий ворог, і причина занепаду людства, і вони навіть нацизм, більшовизм вважають як таких сіминутних теперішніх ворогів, а підставових, які призвели до кризи, тобто капіталізм. Оця антифінансова, антипідприємницька установка, вона була дуже популярна в першій половині ХХ століття в Європі. І для багатьох європейців, наприклад, Сполучені Штати Америки в міжвоєнний період, вони стають синонимом цього виродження, тобто масове суспільство, дуже багато технологій, капіталісти, постійно гроші. І про це пишуть іспанці, про це пишуть французи, поляки, тобто українці. Це такий загальник для Європи. І Радянський Союз, оці всі міти, він їх відтворював. Але Радянський Союз теж був різний, і десь приблизно з плюс-мінус з відсторонення від влади Хрущова з середини 60-х років поступово ця тобто корумпована модель, вона починає поширюватись серед радянських партійних еліт. І оцей чудовий фільм, який я завжди всім рекомендую, «Сірий волк» 93-го року, він добре показує, як поступово розкладалася ця верхівка радянської партноменклатури. І цей розклад, на минулому ефірі Міша згадував, що в нас така мафіозна, кримінальна, квазістанова держава. Річ в тому, що вона навіть не тільки квазістанова, вона навіть вона навіть квазімафіозна в класичному розумінні цього значення. Тому що ще на теренах Радянського Союзу десь до 80-х років, тобто існували, старі кримінальні інститути, які були неформальними соціальними інститутами, які підпирали оцю спільноту. Спілкуючись з тим ж самим Дмитро Білим, яким розповідав, яка була ситуація на Донбасі, він згадував про існування інституту смотрящих. Тільки в нас асоціації з часами Януковича, але тоді це було, функції цих людей були зовсім інші. Це люди, які встановлювали правила. Ці правила працювали для всіх, в тому числі для тих, які, власне, представляли цей інститут. І там було певний набір етично-морального кодексу. Так, для багатьох може здатися дивним, але тоді такі поняття, як в законі, тобто
вори в законі і так далі. Це були не пусті слова, і ці якби структури вони функціонували і вони мали певні кодекси дії. В кінці 80-х відбувається повний злам. Зламується як офіційна радянська оця ідеологічна і партійна структура, і ідеологія, і кодекс поведінки, який вже не існував, але видимість якого підтримувалась до перебудови там включно. І ламається на низовому рівні, тобто появляється те, що згадують як безпреділ 90-х, коли вже навіть кримінальні правила не працюють, взагалі ніякі правила не працюють, крім правила самого хитрішого, самого винахідливішого. І тобто ми маємо ситуацію, якої, якщо подумати з історичної точки зору, яка досить унікальна, тому що існування квазістанового, квазімафіозного, тобто суспільства, ну це те, чого не було. Якщо навіть згадати Італію, яка прославлена своїми там мафіозними структурами, попри величезну в Італії то якраз і корупція, тому що система то закладалась по-іншому і працювати мала по-іншому, але вона отримала дуже значні викривлення з того. Але, тобто, в Італії хоча б існувала класична мафіозна структура з клієнт-патронськими відносинами. Тобто мафіозі це не тільки про те, щоб взяти якісь гроші, це також і двосторонні зобов'язання. Тобто, якщо ми з тебе беремо гроші, ми тебе, наприклад, оберігаємо. Тим часом ми знаємо з українських кейсів, що можуть пройти якісь перевірки, вимагати грошей, але це не означає, що вони захищають, наприклад, від інших структур, які теж в свою чергу прийдуть вимагати гроші. Тобто навіть з точки зору класичної мафіозної структури воно порушує будь-які правила і будь-які писані канони. Тобто в Україні в цьому сенсі діє абсолютний хаос, тобто правил їх таких, якщо подумати, немає. Змінюється просто співвідношення влади і ресурсів, і якщо ти розумієш, що ти не можеш на ту людину якби покуситись, ти не покушаєшся. Якщо людина провтикала десь оце співвідношення ресурсів, вона як оця сім'я крупів вилітає з обойми несподівано. Тобто просто тому, що вони вчасно не розрахували, з ким треба поділитися. Тобто вони просто про це не подумали, але вони могли навіть і не знати, з ким правильно треба ділитись, бо кажуть, ті правила постійно стрибають, і тільки найчутливіші, ось вони постійно якби знають ці розклади. До чого це все такий довгий вступ? Тепер от те, що нас просили, я передивився цей перший ефір, і там дуже багато людей, як посеред ефіру, так потім в коментарях писали, ну скажіть нам конкретні приклади, як же ми можемо подолати цю корупцію, як же її подолати. Я до прев'ю цього посту взяв такий скрін з Західнету про те, що жінку, яка працювала, ну як заробляла на життя тим, що вона була веб-моделлю, тобто вона надавала такі якби сексуальні послуги дистанційно. Там, я не знаю, що вона конкретно робила, танцювала, тобто і так далі, на замовлення. І суд, тобто була справа, рік чимось правоохоронці її вели, понесли, тобто фінансово списували, тобто на цю справу речі, і суд прийняв рішення, тобто є вже ухвала, тобто її оштрафувати на таку-то суму там в скупності десь за 60 тисяч гривень чи щось таке. І ось для мене це подвійна ілюстрація головної проблеми. Отак дуже вдало попала ця новина сьогодні мені в ленті. Перша частина цієї проблеми – це те, що казали в першому ефірі, перенесення уваги. І відповідно з цим взята аморальність. Ми маємо приклади топових корупціонерів, по яких немає, наприклад, не ухвали попередньої рішення суду, як, наприклад, по цій сім'ї крупів, що їх арештували і 500 мільйонів там застави вимагають, а судового якби вироку. Може наші зараз глядачі в чаті чи в коментарях згадають, скільки топових корупціонерів, які сроки вони отримали. Сроки. Не арешт, тобто і яка сума застави були, а сроки, які вони отримали. От Міша вчора згадував про американських, які там, наприклад, мер міста 8 років відсидів, якби за те, що взятку взяв. Він спробував повернутися в політику, там майже нікому, крім якогось одного якби, виключення не вдалося, але він 8 років відсидів. Ну ось, і ми можемо згадати українських корупціонерів, і ось нехай вас не втішає оце число 500 мільйонів гривень. Я пропоную вам додати в органайзер
дату 7 жовтня 2025 року і просто погуглити в той момент долю родини Крупів. Тобто, що з ними відбулося за цей рік, що з ними відбулося в судовій системі. І дивіться, і це перша сторона. Друга, в таких кейсах дуже часто, коли ми бачимо, це було вже в Юри багато разів, коли ось за ці якби хостели, які влаштовують ігри для дорослих, до яких приїжджає величезна кількість там поліції, декілька взводів з технікою, з апаратурою там і так далі, щось ходять. І це ще з одна з підстав, звідки береться корупція. А моральність полягає не в тому, що якась людина вирішує зробити своє тіло капіталом. В кінці кінців, нагадаю, що феміністки більше 100 років боролися за те, щоб жінка мала право вирішувати долю свого тіла і користуватися ним так, як вона хоче. Тобто, з точки зору права жінок, тобто цей закон, який не дозволяє жінкам, скажімо так, робити своїм тілом в рамках того, що вони хочуть, тобто і капіталізувати його, він обмежує їхні права. Но про це в нас мало хто думає, тобто, що ці речі не узгодні. Але саме головне, одне з джерел низової корупції, ми їх зараз поділимо, я буду вживати термін корупції, тому що це вже так якби звикло, це непотрібні обмеження. Ось Михайло і Андрій нам в попередньому ефірі згадували про ланцюги, які створюють бізнес, компанії для того, щоб уникнути там корупції, щоб отримати максимальний прибуток. Є дещо нюанс в країні, він полягає в тому, що в деяких моментах ланцюги ставити взагалі не треба. Тобто їх не треба не те, що скорочувати. Є сфери, в яких ці ланцюги є тільки зайвими. Наприклад, сфери, які стосуються там, грубо кажучи, наприклад, ну ті ж самі, тобто еротики, пов'язано з тим всім. Тобто, яке це має пряме відношення до нацбезпеки? Жодного. Хто отримує перевагу в країні з того, що, наприклад, та ж сама проституція там, чи різні форми еротики знаходяться в тіні? Ну, тільки силові структури, які їх не кришують. Держбюджет не отримує жодного надбавлення. Тобто, люди, які працюють, це ж насправді не тільки жінки в цьому бізнесі працюють, чоловіки і жінки, які працюють в цьому бізнесі, вони ніяк не захищені, законодавство їх ніяк не захищає, тобто вони не мають ніяких робітничих прав. І це один кейс, ви не думали, що я тільки на цьому зосередився, ми можемо подивитися на нашу митницю. Скільки там поставлено різних бюрократичних спеціально перешкод, які можна спокійно зняти. Ми можемо подивитись на реєстрацію бізнесу. Скільки потрібно зробити, наприклад, людині, яка хоче відкрити свій магазин. І ось ці всі штучні речі, які штучно ставляться, роблять штучні перепони, вони створюють живильне середовище для низової корупції, тому що люди намагаються зробити те, щоб якомога швидше відкрити свій бізнес. Уявіть собі, якщо людині, щоб відкрити бізнес, потрібно там, грубо кажучи, мінімум довідок і так далі, навіщо ця людина буде платити якісь взятки комусь? Якщо є закон, який забороняє, наприклад, силовикам приходити до неї, от прямо забороняє, і робити якісь маніпуляції, якщо людина там знаходиться в загальних рамках, тобто визначених законодавством. І ми можемо багато, наприклад, беремо сферу дитячі садки, згадувалися на минулому ефірі. Ми всі, ті, хто живуть в Україні, і ті, хто мають, якщо не власних дітей, то знайомих, знають, що це велика проблема в Україні в дитячий садок влаштувати дитину. Тобто, уявимо собі ситуацію, в якій, тобто, країна цілеспрямовано розбудовує мережу дитячих садків, де місць більше, тобто, ніж дітей, не тому, що люди виїхали, а тому, що є пропозиція більша. Навіщо тоді платити взятки за те, щоб дитину твою взяли в дитячий садок? Тобто, або, наприклад, створення приватної системи дитячих садків, це також є, але знову-таки не всім вона по кишені, тоді змішаної системи, тобто, де держава гарантує всім місця, але ті, хто хочуть якісь особливі приватні школи, можуть за це платити гроші. При створенні таких систем, знову-таки, коли не треба роками чекати місця, забивати місце для того, щоб дитина пішла в дитячий садок, зникаються підпори для корупції. Це перша річ, вона така ніби зрозуміла за корупцію низову, тобто зняття обмежень там, де це можливо. Я наведу один приклад з історії, який буде дуже доброю ілюстрацією. От що завдало смертельного удару мафії в Сполучених Штатах Америки.
Такий от простий випадок. Ну, от наші глядачі можуть там нажати на паузу, написати в чаті чи в коментарях свої варіанти. Не боротьба з мафією навіть. Тобто, серйозно, Сполучені Штати Америки як держава визнали, що мафія як така існує десь аж в 60-х роках, тобто наприкінці 50-х, на початку 60-х. До того на державному рівні, тобто навіть не визнавали, що мафія є в країні. Про яку боротьбу з нею можна казати, якщо явище навіть заперечувалось. І, здається, клятву омерти вперше десь в 60-х роках на засіданні Сенату, на слуханні Сенату було порушено, чи Конгресу, я зараз не пам'ятаю, де саме. Ну, тобто це було перший раз, коли член ось цієї сім'ї мафіозної порушив клятву омерти, тобто і здав своїх. Але смертельний удар був нанесений, насправді, ще до того, як вони це визнали, і наніс його згаданий в минулому ефірі Франклін Делано Рузвельт. Коли він що зробив? Коли він просто-напросто легалізував продаж алкогольних напоїв. І ціла структура бутлегерів, яка в кінці 20-х і на початку 30-х років стала основою для всіх мафіозних бізнесів, вона буквально от в один момент, це дуже добре видно по голлівудському кіно, там одного разу в Америці, там, не знаю, ігри мафії, дуже добре видно, як легалізація наркотиків, хочу сказати, як легалізація алкоголю підірвала фінансову основу мафіозних структур, вони вимушені були переключатись на ігорний бізнес, тобто шукати, заходити в профспілки, куди серйозніше, там проституція і так далі. В кінці кінців вони змушені були перейти до продажу наркотиків, що було табу довший час для старих мафіозних кланів. І це в кінці кінців знов таки погубило, бо після цього ними вже всерйоз зайнялись правоохоронні структури в США. І 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, тобто період, коли вони поступово закручували, і кейс Готті в Нью-Йорку, це став такий один з останніх таких вершин класичної старої мафії, після тобто суду над ним. Поступово ця структура відійшла, і цю нішу зайняли там банди з Латинської Америки, тобто зовсім інша структура пішла цього всього. Одне рішення по легалізації вибило всю фінансову передумови перед структурою, яка оповила на той момент вже різні прошарки суспільства. І уявіть собі, скільки такими зменшеннями цих обмежень, скільки можна вибити цих всіх структур, і як затято цьому будуть протистояти ті, хто зараз отримують переваги з всіх цих речей. І вже на сам кінець, тобто це було такі, можна сказати, в термінах попереднього ефіру пряник, тобто зменшення всіх цих обмежень, воно саме по собі призведе до зменшення корупції, тому що зникають передумови цієї потреби. Якщо тобі не треба нічого вирішувати, якщо воно робиться все просто і легально, тобто воно вже зменшує потребу цими всіма речами займатися. От я наведу приклад внутрішній, він відносний дуже, але все ж таки зараз, наприклад, вже дуже мало керівників там ТЦК дійсно сидять на фінансових потоках з цим всім, тому що створили систему електронного обігу документів, і тепер йому не треба ставити якусь печатку, підпис, це все заноситься в базу даних. Тобто це не порушує корупцію, але це просто показує, як система, яка звільнює ці додаткові ступені, ланцюги, як можна просто вибивати зайві елементи з цієї системи, коли вони не потрібні. Це означає, що це можна було зробити і раніше. Тепер стосовно кнуту. Але це навіть не зовсім кнут. Ми дуже любимо плюватися в Російську імперію, і я не збираюся її захищати, бо дійсно було за що. Але в Російській імперії була одна річ, яку Радянський Союз знищив повністю, і відсутність цієї речі теж прямо пов'язана до ситуації з корупцією і темами цих двох ефірів. І ця річ – це судова система. Після 1864 року на українських землях Російської імперії існувала така річ, як суд присяжних, введений по реформах Олександра II. Після 1917 року суд присяжних був ліквідований, тобто більшовиками, деякий час, тобто взагалі була судова анархія, тому що змінювалися уряди, але вже коли остаточно встановилася влада більшовиків, тобто суда присяжних як такого не було. Створювалися різні там
трійки, там спеціальні, те, що називалось спеціальне судебне присутствие, там і так далі, подібні речі, але присяжних як таких не існувало. В нас і досі немає суду присяжних. І це подвійна річ, яка б'є, тому що суд присяжних перше. Взяти і підкупити велику кількість людей складніше, ніж одного суддю. Тобто, коли суддя перестає приймати рішення і тяжіє над цим рішенням, в нього, по-перше, зникають спокуси. Заради справедливості далеко не всі судді в Україні, навіть досі, не всі є продажні, але загальне правило плюс-мінус таке. Якщо це стосується якихось дріб'язкових господарських речей, де в суді сходяться дві людини, які не мають великих зв'язків, зазвичай суддя більш-менш якби адекватно буде оцінювати. Ну як тільки це зачіпає якихось сильних світу цього і якісь сильні корупційні схеми, тобто рішення, як завжди, ну практично завжди одне і те саме, людей відпускають або під заставу, або просто потім справа ця поступово розвалюється, навіть коли слідчі чесно якби доводять, збирають доказову базу, відкривають всі кримінальні провадження, тобто роблять свою роботу, безліч випадків, коли суддя просто відпускає цих людей, і наші глядачі можуть згадати буквально недавно розслідувач Потьомкін, який про АРМУ в Юре, оцю серію передач, він розповідав, як там Львівський, Тернопільський районні суди, як вони приймали рішення по власності Медведчука, наприклад. Тобто зробити так, щоб ця власність не була конфіскована і не почала, скажімо так, приносити прибуток державі, а щоб вона в деякий час була повернута Медведчуку. Оце яскравий приклад. Коли є суд присяжних, ну у нас просто до кінця не розуміють, що це таке. Суд присяжних – це пряма політична участь громадян в діяльності країни. У нас громадяни в кращому випадку раз в 5 років, добре, якщо подумають, а зазвичай просто не хочу казати на що, якби просто голосують за людину, яка сподобалась чи не сподобалась, чи просто, як то кажуть, ну не від'їбись, щоб воно було, та і все. Коли ти стаєш суд присяжних, ти береш участь в тому, що називається республіка, загальна справа. Тому що судити людей – це пряма частина владних повноважень в будь-якому суспільстві. Суд, от я недавно прочитав книгу про Османську імперію, тобто судити – це взагалі-то була основна функція уряду, тобто і султану в Османській імперії. Головна їхня функція – це те, що вони здійснювали Верховний суд в країні і були верховним арбітром, до якого могли, ну, скажімо так, звернутися з різні там, якби, з провінції люди, навіть прості бідні люди. Тому суд присяжних – це річ, яка для мене ну просто архі не потрібна в Третій Республіці. Без нього я не бачу судової системи як такої. І це відповідальність, тому що ти приймаєш рішення. Проста людина буде приймати рішення про те, чи сяде топовий корупціонер чи ні, чи сяде зрадник чи ні, чи сяде вбивця чи ні, і так далі, і тому подібне. Або навпаки, чи врятувати від тюрми там невинно, на думку людини, там невинно звинувачених і так далі. Це соціальний інститут, який піднімає рівень відповідальності і, скажімо так, ну ніщо не може так побороти інфантилізм, як розуміння того, що ти будеш вирішувати долю інших людей. Якщо хтось думає, що це легко і просто, ні, це такий тягар, який ну просто буде придавлювати. Але він буде приучувати людей до того, що вони, по-перше, мають вплив в цій країні, хоча б на такому рівні, і по-друге, вони безпосередньо своїми діями визначають її майбутнє. І вже насамкінець, передаючи слово, я би сказав ще один такий момент. Нас питають, ну добре, це все дуже красиво. Суд присяжних, тобто дерегуляція. От мені конкретно що тут робити? Мене болить, що ця сім'я 6 мільйонів там доларів вкрала, можна було зробити там містечко для переселенців за ті гроші, там купити медваки, купити там безліч дронів і так далі. Що тут і зараз робити? Я вам скажу таку річ. Вже ні для кого не секрет, що час виборів поступово наближається в Україні. І він рано чи пізно і буде. Задайте собі таке питання. А скільки ви готові, наприклад, потратити в партію людей, які мають
бачення і конкретні цілі для того, щоб змінити країну. От ви особисто, які зараз дивитесь ефір, скільки ви готові? 50 гривень потратити? 500, 5 тисяч, 50 тисяч і так далі. І це питання вашої прямої участі і вашої прямої відповідальності. Ваша відповідальність і ваші зміни полягають не тільки в тому, що казали в першому ефірі, не брати взятки, не давати, тобто засуджувати ці речі, а й в тому, що ви маєте зрозуміти, якщо ви не будете вкладатися в структури, в групи людей, які мають бачення, хочуть змінювати країну, то вас чекає просто колапс. Ви ще цього не розумієте, бо ви сидите в цій машині і ви думаєте, що вона от-от заведеться. Але насправді позаду цієї машини вже їде здоровенний такий бульдозер, який її просто знесе разом з усім. І якщо ви за це не задумаєтесь і за вашу відповідальність, ну то це буде колапс. Ну і, власне, остання така думка. Навіть якщо ввести ці всі речі, дерегуляція, кардинальна судова реформа, зміна всієї структури, багато речей, які ми називаємо, наприклад, кумівство там, і так далі, вони повністю, і хабарництво, вони не зникнуть повністю з українського суспільства. І тому що ті ж самі клієнт-патронські стосунки, вони існували протягом історії там, від давнього Риму, Річ Посполита, там навіть подивіться уважно, як формуються партійні списки в Сполучених Штатах Америки в республіканців, в демократів, ви побачите, що там теж є клієнт-патронські стосунки всередині самої партії. Тобто, звичайно, що там багато значить, як людина себе веде, по яких правилах вона грає, але сказати, що людина, яка не має ніяких зв'язків, нікого немає, вона може пройти кудись вперед по партійній драбині, ну, тобто це дуже наївно звучить. Звичайно, що завжди буде бажання якось протягнути своїх, там, надати преференції своїм, але ці всі речі можна поставити в рамки. І от остання річ теж важлива, це от те, з чого почав цю картинка, щоб ми не тримали корупцію в тіні. Куди краще подумати, як можна, наприклад, легально зробити інститут лобіювання політичних партій. Коли бізнесмен може прямо сказати, я, наприклад, агромільярдер. Я хочу, щоб просувався сектор експорту. Я вкладаю в цю партію там 2 мільйони доларів, 3 мільйони доларів, 4 мільйони доларів. Я хочу, щоб аграрний експорт в Україні процвітав. І це буде чесно. Тобто, коли людина буде ставити в інституалізовані канали фінансування партії, це буде чесно. Нам може це сподобатись, може не сподобатись, але тоді це конкуренція і боротьба, які проекти будуть вигравати. І допоки ми будемо тримати це в тіні, допоки ми будемо займатися цим білим ханжеством, і от те, що нас сказали, у нас увага переключена з якихось символічних речей, як мова, тризуб, там, письменники і так далі, замість посутнісних речей, як функціонує суспільство, ну, допоки ми не будемо переключати самі свою увагу і звертати на посуттєве, ну, ми будемо сидіти в цій машині, на яку ззаду їде бульдозер. Я тут передаю слова, можливо, у наших глядачів є якісь, або у вас думки, рефлексії. Ну, дивись, я тут хочу коментар зачитати, який був ще практично на початку ефіру, як ти почав говорити, і там ось якраз було зараз чудово. Який варіант зміни ситуації? Військовий переворот по типу Республіки Корея? Я шукаю спосіб змін і не знаходжу нічого, окрім прикладу Кореї чи дій Піночета. Я не бачу можливих змін через вибори. От, Ілля, ти якби ніби відчув, да? Я просто коротко прокоментую, потім Соломіші дам. Дивіться, так, я все-таки думаю, що вибори вони для нас, вони зіграють ключову роль. І тут все-таки нам краще не доводити до того, що потрібен був якийсь Піночет чи переворот. І те, що Ілля сказав, що потрібно, скільки ви себе запитайте просто, скільки ви готові вкласти в кандидата, який готовий буде представляти ваші інтереси. Тому що справді, так, ми це вже говорили і на минулому ефірі, і так загалом про антиелітиці, бо в нас еліт немає. Серед них немає людей, які наші інтереси з вами готові представляти. Вони свої інтереси представляють, ми бачимо як. Так?
І от зараз буде, коли ці вибори оголошать, а їх оголошать там скоро чи чуть-чуть пізніше, ну їх оголошать, ви маєте все-таки зрозуміти, що якраз ті люди, які прийдуть, вони вирішать вашу долю. І оце те, що Ілля сказав на початку, не що, а хто. Це ключове, тому що ми, звісно, можемо багато говорити і хороших навіть хороших пропозицій для вирішення проблеми корупції тут на нашому ефірі говорить в ефірах, да, потім навіть в дискусіях, але якщо не прийдуть люди, які готові втілити в життя ці зміни так глобально, то тоді нічого не буде. Тому тут ви подумайте для себе справді, скільки ви готові вкладати в ваших кандидатів, щоб вони прийшли і от зробили те, що, наприклад, Ілля тільки що сказав. Бо це залежить від кожного з нас все-таки. Пора дорослішати і розуміти, що те, за кого ти на виборах голосуєш, це вирішує і твою долю, і долю твоєї держави. А тепер, це я прокоментувала, тепер слово Міші. Скоро вже інший ефір буде. Спасибо. Да, это очень важно приобрести понимание нашему народу, что политикой нужно заниматься самостоятельно. Каждый должен заниматься политикой. Поэтому это банальная старая пословица, что если ты не занимаешься политикой, то политика займется тобой. Вот. Это не означает, что вы все должны идти, или мы все должны идти в депутаты. Это не означает, что там надо какую-то карьеру делать. Заниматься политикой, это для того, чтобы заниматься политикой, достаточно активно высказывать свою точку зрения и поддерживать тех людей, которые эту точку зрения там или близкую к вам точку зрения проводят в политике. Причем поддерживать финансово в первую очередь. И смотрите, путь, вот я хотел с Ильей поговорить, почему вообще бесполезно бороться. Я не хочу использовать термин коррупция, ну, мы обсудили на прошлом эфире, почему. Я хочу использовать вот реально факты, то, что есть на самом деле. Это взяточничество и кумовство. И я хотел поговорить, почему с этим бороться бесполезно. Причина банальная. Это механизмы, которые там очень долго складывались, которые помогали выживать, как-то накапливать капиталы, развиваться, вообще, в принципе, функционировать. Заложенные в нашу культуру народную, эти механизмы были в те времена, когда Украина не обладала собственной государственностью. Илья, как историк, там может подробнее по этому поводу рассказать. И Илья вот упоминал мафию сегодня. Всем известное словосочетание «Коза Ностра» переводится с итальянского языка как «общее дело». И мафия появилась не просто так. И она была организована очень хорошо, не потому что злые какие-то криминальные там чуваки, вот из злого гения, там этот профессор лысый из Фантомаса, да, вот этот вот такой злой гений какой-то, чего-то там захотел организовать. Нет, эта структура возникла в условиях слабой власти, в вакууме регулирования и в первую очередь суда, да, возможности получить справедливый суд в Италии. И именно эти вопросы в первую очередь решала мафия. Если вы посмотрите классические фильмы про итальянскую мафию в США, там тот же, например, «Второй крестный отец» или «Однажды в Америке», там это очень хорошо показано, что Дон, он в первую очередь занимается третейским судом. К нему люди приходят со своими проблемами в поисках справедливости. И этот институт возник именно в отсутствии вакуум вот этой судебной власти у государства. Те же самые примерно процессы привели в Украине к тому, что вот у нас существуют эти традиции. И бесполезно с этим бороться.
Вторая Украинская республика, в которую мы наблюдаем сейчас, вот как она есть, она была создана людьми с вот таким мировоззрением. Вся система построена на том, чтобы так все работало. Вот эти, и я согласен абсолютно с тем, что у нас псевдо мафиозная там псевдомафия вообще в целом, потому что я поэтому в прошлом эфире использовал термин криминал. Что это никакая не мафия, у нее нету никаких ни традиций, ни принципов, и вот то, о чем Илья говорил, что вот эти сильная там воровская такая культура была в Советском Союзе, она же во многом унаследовала все эти понятия и традиции еще с царских времен. И она, по сути, разложилась и распалась, когда просто эпоха ушла вместе с этими людьми, и ну вот просто оно все разложилось. И у нас этого нет. И я почему называю в Украине псевдокриминальный феодализм, потому что создано людьми с криминальным видением мира, которые государство воспринимает даже не как свою собственность, потому что собственник, он как-то о своей собственности заботится. Он хочет свои там активы беречь, приумножать. У нас приходит во власть грабить. И грабить надо быстро, потому что на следующих выборах можно пролететь, поменяется власть, как сохранить эти капиталы, да, там тебя могут все отнять в любой момент, бизнес твой могут рейдернуть, и все вот это порождает вот такое потребительское отношение к государству, что я сейчас быстро нарублю 6 миллионов баксов, сфотографируюсь на диване там, короче, с ними, куплю где-то за границей себе несколько вилл и свалю отсюда нахер. Вот это примерная картинка мира вот этих чинуш. Они остаются в Украине до тех пор, пока у них остается возможность, в их понимании, вот эту систему доить, эксплуатировать и грабить государство. И как Илья в своем посте писал, самое разрушительное в этом мировоззрении вещь — это то, что крадут не с прибылей, а с того, что есть. Это просто эксплуатация того там достояния, которое осталось там после Советского Союза, да, распил, дерибан и разграбление полное. Никто не думает как о хозяйстве, об этом всьому. Так, я би тут включився, на секунду перервав тебе. От ми маємо приклад Китаю. Ну, от всі відомо, тобто там розстрілювали корупціонерів, там, тобто це було якби давно стало загальником. Але в свій час Олексій Кущ, там, відомий економіст, блогер, написав таку цікаву річ. В Китаї корупція з надлишків і з росту. Тобто ті корупціонери їхні в їхніх секторах бізнесу, вони з розвитку і з прибутку клали собі в кишеню. Я не кажу, що це і плюс, але вони хоча б, тобто економіка рухалась кудись, вони розвивалися як структура соціуму загалом. В нас же оця ідея пішла, тобто те, що ти кажеш, ще одна підставова річ, от ми згадали, що дерегуляція, судова реформа. І ще одна важлива річ, яку би згадати, право приватної власності. В Україні з 1917 року і по нинішній день, по 7 жовтня, ну таки річниця жовтневого перевороту вже отут, по 7 жовтня 2024 року не існує інституту приватної власності як такої. Тобто, ну, міжвоєнній Україні якийсь час існував, тобто там, де Румунія, Чехословаччина, Польща, але загалом, тобто, більша частина терен 17-го року вже більше сотні років не знає права приватної власності. І це теж величезна проблема, тому що коли люди знають, що право приватної власності, воно, ну, грубо кажучи, священне, воно базове. Нагадую, що, наприклад, на праві приватної власності напирав Лок, і він вважав, що це одне з основних природних прав, які є взагалі в людини, право приватної власності. І ця ідея потім пішла до батьків-засновників, тобто, що право приватної власності – це база. І одне з протиріч
Ми можемо по-різному до нього ставитись, але чому так довго зберігався інститут рабства в Сполучених Штатах? Не тільки тому, що там всі такі расисти там і так далі. Стояло питання, що стоїть вище: право людини чи право приватної власності. І це два були фундаментальні природні права, тобто які йшли в протиріччя, і просто так це неможливо було легко одним щелчком розв'язати. Це було дійсно таке фундаментальне протиріччя в самій основі, але воно все-таки не призвело до колапсу, шляхом цих конфліктів було вирішено. І допоки вопрос, Да. извини, что тебя перебиваю. Вопрос был настолько как бы критичным и фундаментальным, что Техас после вхождения в США отдал часть своей территории для того, чтобы сохранить право рабства, потому что у них была там эта коллизия, забыл, как по чьей фамилии она называется, что по 38-й параллели они делили страну, и все, что севернее 38-й там запрещалось рабство, то, что южнее разрешалось рабство. Так вот, у Техаса была часть территории севернее 38-й параллели, они просто эту территорию отдали. То есть насколько это был важный вопрос. Так, і він був знову таки фундаментальний. І як можна захистити право знову таки приватної власності? Тільки через реформу судової системи. Тобто ось ця річ, це ключ, якщо хочете зрозуміти, от будуть передвиборчі програми, буде дуже багато красивих слів про відбудову, про безпеку там і так далі. Дивіться уважно, що кандидати будуть казати про судову реформу. І як вони бачать судову реформу. Тому що це один з ключових інструментарів. Як можна захистити приватну власність? Тільки через працюючий інститут суду. І по-іншому ти ніяк не захистиш. Ти будеш наймати там приватну армію, щоб вона стояла якби навколо того заводу, як це було там, не знаю, в Україні. Та в тому ж 15-16 році, коли багато навіть колишніх ветеранів брали участь там, хтось в рейдерських захопленнях, а хтось в охороні від рейдерських захоплень. Тобто, і вони часто там зустрічались навіть якби під час цих конфліктних ситуацій, люди, які там поруч служили в свій час там в АТО і так далі, і так далі. Тільки суд може ці речі рішити. Тому уважно стежте, ви хочете конкретні речі. Те, що от я казав, те, що нагадала Таня, те, що Міша каже, це уважно стежте за передвиборчу програму і особливо, що будуть казати про судову реформу. Тільки та влада, яка може дозволити собі незалежний, сильний суд, який, до речі, може взятися в тому числі за неї, тільки та взагалі здатна в теорії щось змінити в країні. Всі інші принципово будуть стояти на тому, щоб суд був ручний. І ще раз от відповім на питання, яке наш медоїд Саша задавав в чаті стосовно форм зміни влади. Базовий сценарій для нас, для мислячих людей, це, звичайно, що вибори. Тобто інші сценарії великого резону немає планувати, тому що ми не знаємо, як воно і що воно піде. Тобто це є річ, яка вже поза межами планування, в тому числі середньостатистичного українця. Тобто вибори це на даний момент це базовий сценарій, і це найкращий з можливих варіантів, тому що він зберігає керованість. Тобто це та стара машина, яка доїде до автосервіса і з деталей якої можна буде зробити нову машину. Тобто інші варіанти – це коли цю машину просто переїжджає бульдозер, і хто встиг випрыгнути, той випрыгнув, а решта, якби, їхня доля буде сумна, як це було не раз в історії. Да, и смотрите, любая вооруженная революция, она приводит к рекам крови, погибает куча вообще людей, никак не причастных, в первую очередь такие люди погибают. И, как правило, результатами этого всего пользуются потом абсолютно другие люди с абсолютно другими целями. Вот. Это нужно учитывать. Военный переворот может быть, конечно же, хорошим кейсом. История знает такие кейсы, но тут все зависит от персоналей. Тут личность в истории выходит на первый план, и кто и с какими идеями этот военный переворот будет устраивать, и как хорошо он будет организован. Потому что история знает бескровные военные перевороты, которые привели потом к хорошим последствиям, там, когда люди, пришедшие к власти, таким образом не держались за эту власть. Да, там какой-то переходной период обеспечили, но я скорее склоняюсь к тому, что это скорее исключение из правил, чем правило. Тут все очень зависит от персонали. Поэтому я с Ильей согласен в том, что выборы наш главный выбор. Вот. И не надо думать, что
выборы ничего не значат. И, понимаете, вот эта олигархия псевдомафиозная, которая сидит у кормушки, они делают все, чтобы вы так думали. Мой голос ничего не значит, а что я могу сделать? И вот такие вот мысли. Я об этом еще там в конце 2014 года писал статью когда-то. Если кому интересно, погуглите, называется «Ровные пацаны versus демократия». Вот и я там все это описываю. Вот это мировоззрение закладывается намеренно, потому что чем меньше людей в нашей системе придет голосовать, тем больше голосов можно стырить. Ваш голос важен хотя бы потому, что когда вы пошли и нормально заполнили бюллетень на выборах, ваш голос тут же намного сложнее украсть становиться. Тут же. Я ще додам, на секунду перерву, це дуже важливо. Зараз ваш голос важливіший, ніж, останній раз, може, в 91-му році, тобто така важливість була, тому що з цими всіма масовими, тобто міграцією, вимушеним переселенням і так далі, велике питання, що з списками виборців. Тобто, раніше все-таки великі маніпуляції з голосами плюс-мінус, складно було дуже серйозні зробити. Ми знаємо 2004 рік, ми знаємо, тобто, чим воно кінчилось. Зазвичай до цього все-таки не вдавалося. Зараз, коли ми навіть до кінця не знаємо, скільки людей знаходиться в Україні, можливість до цих маніпуляцій відкривається дуже велика. Тому кожен, хто конкретно пішов і проголосував, і голос вже є, і він в системі, в базі даних електронних, тобто це вже -1 зманіпульований голос. Знову таки кажу, тепер через умови війни маніпуляція голосами навіть більш можлива, ніж це було раніше. Хіба що це буде електронна система, знову таки питання, хто буде стежити, які будуть спостерігачі, які це будуть програми, де будуть знаходитись сервери, тобто чи буде ця система зроблена так, як в нас зробили там інші електронні системи, там і так далі, і так далі, і так далі. Дырявенькие, да. И смотрите, по конкретным действиям, и я хочу закончить свою мысль, почему бесполезно бороться с кумовством и взяточничеством. Это система, которая работает, которая показала свою жизнеспособность, и вы не можете в рамках этой системы жить и действовать по-другому. Она так построена. Чтобы изменить ситуацию, систему эту нужно изменить. Я на прошлом эфире говорил, что все разрушить, а потом думать, что новое построить, или все разрушить и начать строить что-то новое, это всегда плохой вариант. Когда мы говорим про государство, это вообще катастрофа. В момент, когда мы будем все разрушать, придут очередные волны орков с северо-востока, и тут камня на камне не останут. Напомню, что война России против Украины началась как раз в условиях политического кризиса, который Россия активно подогревала и раскручивала в Украине через агентов своего влияния и напрямую. И нельзя допустить такой ситуации снова. Поэтому как действовать? Нужно строить альтернативную систему параллельно рядам. И все дело в самоорганизации. Украинское общество гражданское должно просто организоваться, и эта организация должна стать сложнее и более эффективная, чем организация вот этих псевдо-мафиози, которые сидят при власти, и цель которых грабить эту страну, набивать карманы баксами и свалить куда-нибудь там на озеро Кома там, или еще в какие-то хорошие места и там жить припеваючи, тратя награбленное. Это не так тяжело, как может показаться со стороны. Вся эта братья едет на вот той машине, про которую метафору прекрасно приводил Илья, которая была построена в Советском Союзе. Ни хера нового они не придумали. Они взяли вот то, что было, что осталось от УССР, просто поменяли вывески, чего-то там подштукатурили, покрасили, такая понятная всем метафора. Вместо того, чтобы мост отремонтировать там или построить новый, они просто в желто-блакитный покрасили этот мост и ездят на нем дальше. Там ни мозгов, ни фантазии,
у большинства нет вообще. И вот эта семья Круп большая такая иллюстрация вот этого, насколько это все примитивно, глупо и мерзко, да. Поэтому не нужно думать, что это какой-то там такой титан. Это колосс на глиняных ногах. Как только мы организуемся, он сам упадет. Поэтому я говорил это на прошлом эфире, повторю это сегодня снова. Организовывайтесь у себя на местах. ОСББ, занимая в каждом там населенном пункте есть там сельсоветы, горсоветы, не хотите избираться там депутатами, баллотироваться на какие-то посты, я вас прекрасно понимаю, сам вообще всегда смотрел на это так, ну не сказать, чтобы с презрением, но никогда меня это не интересовало. Ищите людей, которые хотят, смотрите на их взгляды, какие идеи они продвигают, какой у них бэкграунд, и поддерживайте этих людей. Не бойтесь ошибиться. Ошибки – это хорошо. Вы поверили кому-то. Знаете, есть такая пословица, что если тебя обманули, это не твоя вина. Это просто тот человек, который тебя обманул, получил слишком большой кредит доверия, который он теперь потерял. Понимаете? И надо пробовать перебирать кандидатуры, давать кому-то шанс, смотреть, оправдал, не оправдал. Оправдал, хорошо, продолжаем поддерживать и развивать. Не оправдал, шлем нахер, двигаемся дальше. Так работает демократический процесс. В этом ничего плохого нету, если даже вы поверите кому-то, кто потом вас обманет. Это мінус один, как би, да. Так, я б хотів, оце Міша дуже ключову річ підняв. От я знов на днях чув оці, знаєте, розмови, що от було у нас все добре, але в 19-му році оці 73% от взяли якби і спаскудили все. Тобто люди на повному серйозі, тобто на публічних якби заходах оце говорять. І я сижу і не розумію. Тобто навіть, ну, тобто, по-перше, заднім числом бути розумним, це, знаєш, саме такий низький жанр, а по-друге, ну, вже очевидно, що люди хочуть, ну, нехай буде так, попри всі проблеми, є значна частка українців, які не хочуть так далі жити, тобто, значна частина з них виїжджає, але навіть ті, що виїжджають, тобто, ну, це не означає, що люди виїхали і вони не мають бажання ніколи знову більше якби не повертатися і не бути частиною життя України. Ми бачимо приклади, якби, ну, от Міші і Андрій, які активно якби залучені до життя України більше, ніж багато хто тих, хто живе тут в Україні, як то кажуть, живя не приходя в сознання, там навіть і так далі, і так далі. І багато в мене є, наприклад, знайомих, друзів, які, от я дивлюсь на них, вони живуть за кордоном. Я розумію, що та людина, от вона спокійно могла би або півроку жити в Україні, півроку за кордоном, або взагалі навіть повернутися в Україну з тим самим менталітетом, з тими інтересами і навичками, що в неї є, але основно-таки ця система створена так, що вона якби, ну, не дає перспектив. І не бійтесь помилитися. Звичайно, що просто так на осліп довіряти кому-небудь по принципу «він мені подобається» не варто. Ну, якщо хочете якісь підказки такі, якщо все-таки ви потребуєте на виборах, не беріть тих, хто мали повноваження в виконавчій сфері влади до того. От прямі повноваження на зміни в виконавчій сфері влади. Дуже добре подивіться на тих, хто були в законодавчій сфері влади, тобто подивіться просто в яких за каденцію, за які законопроекти вони голосували, за які ні. Ви можете зараз, завдяки інтернету, можна, в принципі, більш-менш бекграунд людини підняти дуже легко. І це не є проблема. Просто подивіться банально бекграунд тої людини, і ви, ну, побачите її. Кажу знову-таки, якщо це частина, всі, хто були в виконавчій системі влади, це частина старої системи. Тобто для мене це люди під величезним питанням апріорі, і хіба що треба дивитись, тобто, на конкретну людину, тобто, можливо, вона створила якісь якби хороші речі, там завжди бувають винятки. Але в більшості випадків, ну, це вже якби така чорна мітка своєрідна. Дивіться, але знову таки, дивіться не просто на нові обличчя. У 2019 році теж було дуже багато нових облич, нікому невідомих. Подивіться біографію людини. Біографія людини скаже все. Подивіться на біографію і скажіть,
те, чим ця людина займалась, це допоможе законодавчій, виконавчій там сфері влади, в місцевому самоврядуванні, воно стане в нагоді чи ні? Ну, вибачте, будь ласка, якщо людина все життя займалася, скажімо так, там, не знаю, масажистом були і так далі, ну я не впевнений, що це ті навички, які допоможуть якби, проект України розвивати, проектне стратегічне мислення. Звичайно, всяке буває, тобто і якби бувають зміни, але ну, все-таки треба дивитися, якби, чим людина безпосередньо займалась. Я знаю, що приклади є люди, які вони теж, якби всі приклади умовні, але з категорії от, мерів невеликих міст, частина з яких показала себе дуже непогано з 22-го року. Тобто є люди, які мали до того, наприклад, якісь бізнеси свої, стартапи, тобто певні і так далі. Тобто якусь громадську організацію займалися, чимось подібне. Тобто треба дивитись, чи є в людини досвід керувати чимось, адмініструвати і створювати якісь хоча б невеличкі проекти. Тобто це вкрай важливо. Без цих речей, тобто, ну, просто що людина подобається, не подобається, ну, це таке собі. Якщо людина має якийсь бренд, який вона створила, якщо вона створила якийсь проект, тобто якусь іншу річ сама створила, тобто чи взаємодії з партнерами, це вже якби певна річ. І якщо вона знов-таки не була зап'ятнена в безпосередньому управлінні цієї старої системи. Ну, це от такі якісь такі ще підказки. Смотри, интересная вещь, например, вот сейчас в США там активная предвыборная кампания идет, и меньше месяца осталось до выборов, и вот недавно были дебаты кандидатов в вице-президенты Джей Ди Венса и Тима Уолтса. Так Тим Уолтс, по-моему, там за последние 40 лет или что-то около того, единственный вице-президент или кандидат вице-президента, у которого нет диплома юриста, у демократов. То есть тут люди, которые сидят в исполнительной и в первую очередь законодательной власти, они в подавляющем большинстве юристы или имеют юридическое образование. И это логично, потому что если ты собрался писать законы, ну, у тебя должно хотя бы какое-то понимание быть, как эта вообще сфера работает. И логично, что тебе нужно хотя бы юридическое какое-то образование для этого. Поэтому, ну, я тут согласен с Ильей полностью, то, что надо смотреть бэкграунд, и нужно, ключевая одна еще из вещей, которой не хватает в нашей культуре, вот к тому, что перечислил Илья ранее, я добавлю еще институт политической ответственности. У нас вот такое почему-то, я не знаю, там одна из самых образованных наций в мире, да, там, ну, понятно, что качество этого образования последние лет 20 так себе, вот, но все же, там люди, которые получали образование в Советском Союзе там, или в первые там, лет 10-15 независимости, они все-таки получили более-менее качественное образование. Я там не буду сейчас вдаваться в подробности, какого качества образования, вернее, направленность этого образования была, потому что есть свои проблемы в старой советской школе, это мы как-нибудь отдельно обсудим потом. Но например, почему IT-отрасль Украины так росла перед полномасштабным вторжением? Банально, мы имеем очень хорошо образованных профессиональных инженеров, которые по уровню квалификации не отстают от американцев, а иногда превосходят американцев, при этом стоят в 2 раза дешевле, чем американцы, или там, в 2,5 раза дешевле, чем американцы. И одним украинцем можно заменить там минимум 2 индусов, которые там стоят в 2 раза дешевле, чем украинец. Вроде как бы математика складывается, но тут всегда накладываются издержки на управление людьми. Чем больше людей, тем больше эти издержки. Поэтому IT-отрасль Украины перед полномасштабным вторжением росла очень бурно и росла в первую очередь за счет аутсорса. Потому что куча качественных, квалифицированных кадров, которые
да, дороже, чем там Индия, но в сравнении с Западной Европой, с рынком США, Канады в 2 раза минимум дешевле. И это показатель как бы. И почему эти люди превращаются в рыбок гуппи на выборах, которые вот просто смотрят, эмоционально реагируют на лозунги, на предвыборные какие-то там хуки и абсолютно не включают критическое мышление, для меня загадка. И как можно после того, вот я сейчас буду пархоботов триггерить, давайте набегайте, короче, в комментарии, там, делайте нам движуху, помогайте разгонять контент. Как можно говорить, там, господин Портников и так далее, как может топить за Пороха после того, что он сделал со страной? После того, что он, я говорю, как обиженный избиратель Порошенко, которому он мне наобещал с 3 короба, а потом просто поматросил и бросил. Где расследование убийств на Институтской? Где вот ты говорил, что ты найдешь всех и посадишь там организаторов, убийц Небесной Сотни? Где? Это же база. Человек обещал изменить систему, человек обещал разобраться в этом беспределе, который произошел, і все, пшик. Я тут ще додам, щоб ще підлити вогня, можете погуглити, є така в Вікіпедії табличка «Вибухи на складах боєприпасів в Україні». І подивіться з 2014 по 2018 рік, скільки складів з боєприпасами вибухнуло в Україні, можете от загуглити, це відкрита інформація. І може ви знайдете інформацію, кого посадили, тобто хто був відповідальний за ці, чи провелось взагалі слідство, які його результати. Нагадаю, що там боєприпасів вистачило би як мінімум на 1 рік у цієї повномасштабної війни. Перший рік, уявляєте, скільки життів людських в 22-му році були б врятовані, якби армія мала б запаси там до точок У, запаси до РСЗО, тобто для артилерійських снарядів, до мінометних і так далі. Десятки тисяч українських солдатів і цивільних лишилися б в живих, якби були ті склади з боєприпасами. Тобто, оце до фрази, що якби Порох лишився, би не було війни. Так. Саме тому склади підривалися. Где расследование Иловайской трагедии, Дебальцевской трагедии? Если бы Порох остался, войны бы не было в таком формате, что Украина бы просто подписала бы какой-нибудь Минск-3, потом 4-5, ей бы запихнули ЛДНР вот так вот в горлянку назад, и крутила бы Рашка дальше Украины, как хотела. И постепенно ползучая бы колонизация Украины происходила, как они это планировали. Вот что было бы, если бы остался Порошенко. И почему люди вменяемые, умные, хорошо образованные продолжают за это мразь топить, я не понимаю. Вот начиная с этого всего, заканчивая оплотами. Где танки оплот, который обещал Порошенко? Который он там ездил, перерезал ленточки, там вот всю эту херню, цирк этот устраивали. Почему вы не обращаете на это внимание? Вам денег занесли, просто по тупости, я не понимаю, у меня просто нет слов. И это касается не только Порошенко. Куча людей в политике, у которых рыло не то, что в пушку, вот так вот у них вместо рыла пушок один вот так вот. Там рыло не видно за этим пушком. И люди продолжают он там что-то гнать с санными тряпками нахер в тюрьме должен сидеть. Тварь. Я сейчас не про Порошенка, а про всіх. Як казав Роман Шпорлюк, от ми вже закінчуючи, тому що Михайлу треба на інший ефір скоро буде включитися та про вибори в США. От Роман Шпорлюк дав чудову пораду, я її декілька разів згадаю цей раз. Тобто він казав, що можна зробити, це було десь в 2000-х, його запитали в інтерв'ю, що можна зробити, ми бачимо, що країна йде не так. Він каже, ми можемо багато що зробити, ми можемо підписуватися
на тих людей, тобто на ті журнали. Ну, він ще казав на журнали, тобто YouTube каналів і так далі. Це ще тоді було не популярно, але перефразовуючи, можна підписуватись, можна ставати спонсорами, підтримувати тих, хто створює сенси. Це раз. Перепрошую. Друге, що можна, на виборах ти не просто голосуєш, тобто ти своїм голосом вкладаєш капітал певний, тобто не тільки символічний, а безпосередній. Можна сказати, ти винагороджуєш тих, хто на твою думку, тобто гідно постарався на цих виборах, боровся за владу, був конкурентно здатний, пропонував альтернативу, і твій голос це не тільки це твій вибір, хоча це в першу чергу, це і винагорода. І далі підтримка. Тобто не думайте, що все закінчиться в момент виборів. Як би важко боротьба на виборах не була для майбутніх оцих еліт, вибори – це найлегше на цьому шляху. Саме найлегше насправді. Тому що далі труднощі будуть тільки наростати. Уявимо собі, що нові еліти прийдуть до влади, ваша підтримка буде більше потрібна, ніж під час виборчої кампанії. Тому що як тільки вони почнуть ламати цю стару систему і паралельно витворювати інші нові, причому це буде паралельно у всіх сферах, буде одночасно, неможливо окремо тепер в Україні всі бачать, ні реформувати економіку, ні нацбезпеку, ні освіту, тобто це все буде йти, ні рахункову палату, ні суди, тобто це все буде йти одночасно у всіх сферах. Уявляєте, яка сила спротиву буде? Вона буде настільки, що представників цих еліт будуть буквально вбивати. Тобто от Кеннеді вбили в Сполучених Штатах Америки, тобто це одна людина. Уявіть собі, скільки це буде, тобто Америка тоді не входила в пряму війну на своїй території, тобто там і так далі, і так далі. Уявіть собі, помножте це на травму війни, який буде спротив представників цієї старої системи. Тому ваша підтримка, ваші підписки, ваша допомога, тобто лайки, поширення, тобто навіть ті самі коментарі і так далі, вона це безцінний прямий внесок. Ви питаєте, що ми можемо зробити тут і зараз? От вам відповідь, і не кажіть, що вам ніхто не говорив і ви не знаєте. Ось, що ви можете робити тут і зараз. Будуть вибори, будуть наступні речі, кому будете робити. Але навіть після виборів, тобто ваша роль буде тільки збільшуватись, тому що ця історія не закінчиться на виборах. Уявимо собі, наприклад, останній такий приклад, реформували систему судову, створили інститут присяжних. Тобто, виявляєте, як складно це буде, по-перше, зробити, тому що людей треба буде видьоргувати з робіт, з заводів, з офісів і так далі, на довший час, забезпечувати їм гроші і так далі. І як важко самим цим людям місяцями буде жити в умовах розгляду справ і так далі. Тобто навіть ті люди, які долучаться прямо до цього, це буде важка праця. Як важко буде їхнім сім'ям, як важко взагалі змінювати навички. От хтось, хто раз в житті, наприклад, змінював харчові навички, чи почав займатися принципово там вправами, спортом і так далі. Тобто фізичними навантаженнями, знає, як важко навички змінюються, якщо ти до того цього не робив. Потрібен дуже великий час, то поки в Україні оці старі способи мислення і старі уявлення про світ і про Україну зміняться в українців. Тому ось вам практичний рецепт, практичні результати. Тепер м'яч на вашій стороні поля. Так, будемо вже фіналити, бо так тут Ілля у нас вчора його не було, і в нього, бачите, він виговорився прям, і дуже, дуже гарно він все сказав. Там Міша трошки додав, і я вже буду фіналити, так, бо Міші ось на ефір треба йти. Я трошки від себе додам уже коротко, да, щоб не затягувати. Дивіться, от як сказав Міша, наші оці антиеліти і взагалі вся пропаганда, вона побудована на те, щоб людина відчула себе маленькою і що вона ні на що не впливає, да? Що вона захотіла заховатися, втікти, да? І що ми там постійно говоримо, що найкращі там кадри з країни тікають, що є правда, да? Хоча не всі поки ще достатньо в Україні кадрів, які не втекли і борються за неї. По-друге, що так, оце ілюзія, що мій голос нічого не вартий, мої дії нічого не варті і так далі. Це відчуття слабкості. Але я нагадаю, що в історії завжди малі групи творили історію. Всі там великі якісь справи, вони починалися з декількох людей, зазвичай там з 5-10.
Релігія християнства почалася з Ісуса Христа і 12 апостолів. Ці всі рицарські ордени були, вони починалися з маленьких груп, і це все в результаті виростало в великі справи, да, в реальний вплив. І ці маленькі групи такі, там, вони керували державами, і навіть дехто вірить, що і світом керують. Да. Тому от в нас теж от є маленька група. Це я про те кажу, що це приклад самоорганізації, і ми намагаємося вам підказувати, да, вам і самі розбиратися, і вам показувати шлях, куди йти, да, які рішення можуть бути і так далі. І будуть і політичні партії вийдуть якісь нові, да, якісь нові люди, тому що багато, ми не єдина мала там група якась, яка хоче щось змінити. Є ті, хто прям в політику підуть, так, і потрібно слідкувати за цими людьми, і те, що сказав Ілля, і за їх біографіями відслідковувати, так, тому що зараз, практично немає людини, де хоч якихось біографічних даних, ти міг подивитися. А якщо в неї немає соцмережі, бо все пусте, то це теж підозріло вже, так? І на те, що вони говорять, на що вони звертають увагу. Якщо це вони, які реформи вони пропонують, якщо вони реально там про судову систему, про економічну систему, там, про міжнародні відносини і так далі, якісь такі речі важливі, да, для побудови саме держави, державницькі такі речі, це от на це звертайте увагу. А якщо людина буде вам там на емоції бить, там, типу, що це як армія, мова, віра, умовно, як там буде на росіянах робить акцент, там, наприклад, да, що нам там на українізації, там більше там пам'ятників комусь поставить, це, ви можете зразу хрест на цій людині ставити. Тобто, якщо в ній акцент, я не кажу, що в принципі це якісь там погані речі, да? Ні, але якщо акцент буде на якихось цих символічно-емоційних речах, то ця людина, ви якби робіть цю помітку, що вона навряд зможе щось серйозне принести, да? Бо для побудови держави не символізм потрібен, а реальні дії, да? Реальні пропозиції. А символізм, він важливий, звісно, да? Але він не в пріоритеті, це те, що ми вчора говорили. І ще хочу додати, ми всі говоримо про відповідальність там на всіх ефірах, да, можна сказати. Що таке відповідальність? Там корінь відповідь. Це ваша здатність дати відповідь на те, що відбувається. От зараз відбувається війна, зараз країна, вона великою мірою зруйнована, да? У нас дуже багато проблем, і от вибори – це якраз ваша відповідь буде на це все, що відбувається. І одночасно вклад в майбутнє, і ваше. І те, що потім далі буде відповідальність слідкувати за тим, що відбувається, коли вже проголосуєте, що сказав Ілля. Тому що справді ця стара система, люди цієї системи впливові, багаті, вони будуть опиратися, вони будуть робити все, щоб не дати новому прийти. А от що таке хаос? Хаос – він відбувається тоді, коли потрібно щось зруйнувати, а нам потрібно взагалі Другу Республіку, по суті, зруйнувати і на її місці вибудувати нову державу, да, нове суспільство, де, як я постійно це повторюю, яке розвернуте до людини. Тому слідкуйте, будьте пильними, не дозволяйте вашу увагу відвертати. І ще хочу до всіх наших підписників і глядачів, які там був фідбек, да, багато. У нас є канал «Мед» називається, там закріплене повідомлення, в якому вказаний імейл. Якщо у вас є реально пропозиції, бажання і пропозиції для нас вийти в ефір, подискутувати, доповнити і так далі, пишіть туди, будь ласка, тему, там, якісь тези орієнтовно, там, хто ви, хоч трохи про себе, ми відкриті для спілкування. Не треба думати, що ми там, тут вирішили, що ми такі там на Олімпі сидимо. Ні, ми якраз створили цей канал для цього, щоб спілкуватися з вами. Ми виросли, як, так само, це люди, які дивилися там Романенка, да, і між собою комунікували, і вирішили, що потрібно створити. Так само ми можемо вас вивести в ефір, якщо потрібно. Якщо ви критикуєте, то так пишіть тоді конкретно, да, там не просто там все фігня умовно, а якісь конкретні, що не сподобалось, чому це не спрацює і так далі. Тобто ми не то, що там не хочемо чути, ні, навпаки. Ми так само, як я вже сказала, ми вчимося, ми розбираємося, тому що ми хочемо зробити краще для країни. Плюс, будь ласка, підтримайте збір, який у нас має висіти під цим відео. І, до речі, підтримуйте нас, якщо маєте можливість фінансово теж, у нас є спонсорство. Спонсорство – це активна дія на вклад у ваше майбутнє так само. Тому що ви цим самим підтримуєте, наприклад,
групу людей, яка прагне змінити щось таким просвітницьким наразі шляхом, де ми пояснюємо, і ви робите вклад, це активна дія. Тому що пасивні дії, це, пасивно нічого не зробиш, да? Пасивно це ти сидиш на дивані там і все. Можеш писати коментарі, як все не так, але нічого не пропонувати. Тому, якщо є можливість, будь ласка, ставайте спонсорами, тим більше там у нас для спонсорів є чат там від певного рівня, і ви можете в чаті з нами спілкуватися, от прям, і теж про ефіри домовлятися і так далі. Тому, будь ласка, все це ми робимо, ми всі хочемо виправити помилки, які є, їх дуже багато, нам потрібно це зробити, тому що справді, якщо ми цього не зробимо, у нас такий стан, коли держава може припинити своє існування або сильно урізатися, або якщо залишаться оці антиеліти, яких я вампірами називають, вони висмокчуть все, що є, всю кров і труп просто викинуть. Так, а Міша, ти додати щось хочеш? Так? Да, я хочу зафиналить одной мыслью про то, что нам нужно решить главную проблему. Вот я говорил уже об отношении псевдоэлит или антиэлит, как ты называешь их, к государству. Но проблема еще в том, что снизу отношение такое же. И я на нескольких наших эфирах говорил о том, что главная проблема, что вот низовая, что государство воспринимается как враг, а государство нужно сделать своим. Там в первую очередь союзником, а во вторую очередь почувствовать, что государство твое, и ты часть этого государства, и государство, как говорил Людовик XVI, Франция – это я. Вот украинец должен говорить «Украина – это я». И я хочу закончить такой параллелью. Вот сейчас у нас 1 миллион украинцев выехало в Германию, и очень принято так в определенных кругах фыркать и там ругать по поводу немцев, что они, значит, такие противные, они там вечно что-то бурчат, короче, ругаются, там дают комментарии, что ты тут мусоришь, что ты там бычок кинул, ну там подними, убери, короче, за собой. Вот на улице просто ты идешь, там кинул какую-то херню на тротуар, тебе немец подойдет и замечание сделает. И раньше вот был такой миф про немецкий Орднунг, да, и все вот так воспринимают, что они, значит, такие вот какие-то странные люди, которые вот любят порядки, и вот, значит, вот надо, чтобы все по порядочку было туда-сюда. Я разговаривал с немцами и спрашивал, почему вот вы себя так ведете? И ответ очень банальный, на самом деле лежит на поверхности. Немец, если для украинца зачастую вот его как бы ореол заканчивается за дверью его квартиры, да, то, что в прошлом эфире обсуждали, что почему там засранные парадные в многоквартирных домах, почему там вокруг домов территория неухоженная, потому что у людей нет ощущения, что это их. Вот квартира моя или мой дом, вот это мое, я буду заботиться, там, наводить какую-то красоту. А что там за дверью творится, это херня полная. Витя Кореневский на одном из эфиров очень хорошо рассказал, почему так происходит. В принципе, такое мировоззрение рождается. Так вот, для немца, как минимум, его земля федеральная, в которой он живет, по нашему области, это его. И когда он идет по тротуару и видит, что какой-то хрен там мусорит, он это ощущает, как у него дома мусорят. Поэтому он делает замечания, поэтому он докапывается, потому что это его дом. Не то, что у него в квартире за дверью, а город его дом, земля его дом, Германия, в принципе, его дом. Ну, там, по поводу всей Германии это не так, но вот земля, где он живет, это его дом. И нам нужно учиться этому, воспринимать вот так Украину или ту область в Украине, в которой вы живете. И это же вот вопрос ответственности, відповідальності, про которую Таня говорила, что каждый должен понимать свою ответственность за то место, где он живет, в том числе и страну, в которой он живет. И с вот этого начать пересмотреть свое понимание и отношение к этому. У меня все.
Да, дивись, я додам це відносно того Україна це я. У нас це слово, це слоган навіть такий, як лозунг, він скрізь, ну він якби є там магніти, всякі футболки, це все. Або Україна це ти. І це символізм. Так? На рівні символізму воно присутнє, но весь символізм, там оці тризуби, прапори там, і так далі, треба наповнити реальними діями. Я теж люблю символічні речі, я дуже символічна людина, в мене теж і футболки, там, і браслети, і все, і ще й до 22-24, до 14 року вони були в мене. Але цього недостатньо ходити в футболці з прапором України, чи з тризубом, чи де Україна це я. Потрібно відчути, що справді ти частина України, Україна частина тебе, і що ти на тому рівні, на якому ти впливаєш, на те, на що ти можеш впливати і робити для себе в першу чергу, для своєї сім'ї, тому що ми ж це робимо не тільки тому, що там, ми так любимо Україну, хоча це да, але і тому, що в тому числі я тут живу і я збираюсь тут жити. І хочу жити, щоб тут мої там внуки і правнуки жили. І оце у нас є цей садок вишневий коло хати, до якого постійно повертаємось, да, як негативному краси, бо це типа свій садок і все. Так потрібно Україну сприймати як великий сад, де ти там підстригаєш певні там троянди чи якісь інші квіти, там ти доглядаєш за цими деревами, да, там інші люди за своїми, але сприймати як великий такий пишний сад, і щоб він цвітнув і пахнув, і розквітав, і був багатим. Отак от потрібно сприймати. Як казав один відомий чоловік, що кожен з нас президент, так от відчувайте себе президентом на своєму рівні, опять-таки, да? І те, що от вчора згадував Міша цю цитату відому, що роби, що можеш, да, там, з тим, що маєш там, де ти є. От я бажаю нам всім цим займатися, да, і відчувати свою відповідальність, і робити свій вклад у велику справу під назвою Україна, так? Ілля, ти щось додасиш? Ні, я лише скажу, що кожен раз, коли ви будете вирішувати, як зробити, згадуйте оці слова, тобто, що Україна – це ви. Кожен раз, коли ви приймаєте рішення стати кращою версією себе чи гіршою версією себе, це маленька частина України стає кращою або гіршою. І чим більше з нас буде ставати кращими версіями, тим швидше Україна трансформується, і тому я прошу, будь ласка, зараз у Міші буде у Юрія Романенка, там по Америці, по Трампу, ефір, підтримайте його. Потім у нас у 21-й наша Таня Есте із ТАІС будуть новий архетип ще обговорювати. Геря, у нас це серія ефірів, там вже про 3 жіночі античні архетипи було. Якраз про жінку, берегиню домашнього очагу. Тому не пропускайте там, що не зможете подивитися в онлайні, потім в запису подивіться, будь ласка, тому ще раз донайте на ЗСУ, донайте нам, якщо маєте можливість, пишіть коментарі, критикуйте, але конструктивно і з своїми реальними пропозиціями, зв'язуйтесь з нами, ми відкриті, підписуйтесь на... Або якщо душа болить, просто критикуйте, навіть не конструктивно. Ми сьогодні дозволяємо вам навіть так. Ми не забороняємо, ми ж хочемо свободу, вільний простір. Україна – це має бути країна свободи, простір свободи. Так, всім бажаю гарного вечора. І переходьте на ефір Міші, потім до Тані. І всім дякую за цей ефір. Іллі особливо, він виговорився і дуже так все гарно сказав. І Міші теж, що Міша додав, я сьогодні більше як так спостерігач-слухач, але от підвела риску. І ще раз гарного вечора, несіть мед.